Вони завжди різні, хоч і здається, що не змінюються тисячоліттями. Карпатські вершини ваблять мандрівників та відпочивальників незалежно від погоди та пори року. Та, мабуть, найбільше туристів тут саме влітку. Від піших прогулянок карпатськими вершинами до польотів на параплані над Боржавськими полонинами. Розваги у горах можна знайти на будь-який смак. І ті, хто вже одного разу це усвідомив, повертаються сюди знову і знову, щоб знову відчути ті емоції та ту гармонію, яку дарує сама природа. Від краєвидів, що відкриваються з Боржавських полонин, перехоплює подих, кажуть туристи. А щоб побачити таку красу, готові долати і тисячі кілометрів. Тут зелено. Красиво, безподобно. Це наш був знайомий, сказав, що тут, якщо поїдете, це незабуване місце. Це дійсно так і є. Ми перший раз тільки тут. Да, приїхали, нам дуже цікаво побачити щось нове, що наша Україна така квітуча. Такої природи, як у нас на Україні, нема ніде. Не оминають увагу і відпочивальники, і чорничні плантації, адже цією ягодою всіяні усі полонини. Дуже класно. Це набагато цікавіше, ніж піти в магазині купити. Свіжа, звісно, вона набагато смачніша, набагато краще, ніж вона вже постояла і там така в тому стаканчику не дуже. Свою частку задоволення від подорожей у гори знаходять і наймолодші мандрівники. Я приїхав з братиком, йому майже 4 місяці. Тут класні квадроцикли, змагання, повітря чисто, басейни є, водоспад. Чорнички смачні. Мені дуже цікаво, і запускати можна тут змія. Дуже мені подобається, ми вже тут не в перший раз, ну, мабуть, в п'ятий. На цій горі надзвичайно мені подобається. Приїжджаємо з діточками сюди, от наші діточки, їм також тут надзвичайно подобається. А хтось їде сюди, щоб займатися йогою та медитаціями. Вважають, це місце ідеально підходить для самопізнання. Ну, місце тут підходить, тому що енергетика сильна. Горе – це завжди ми ближче до Бога. Він нас чує, Господь чує всі наші прохання, всі наші подяки, які ми передаємо мислями і через медитації. Ну і завжди, коли людина знаходиться на природі, в горах там, чи на морі, на океані, вона знаходиться в п'яти стихіях, які наповнюють, переповнюють її енергії, тому що ми отримуємо енергію від стихії землі, повітря, ефір, сонце, сонячна енергія вогню, вода, а тут все є. Я дуже люблю Карпати і було дуже тяжко сюди підійматись, але те відчуття, коли ти підіймаєшся і отримуєш такий кайф, коли ти ще піднявся, втомився і ще можна Чернігів поїсти, подивись на парапланеристів, це неймовірно. Мене найбільше, напевно, приваблює сама атмосфера гор. Коли ти живеш в такому великому місті, то тебе охоплює і навколо тебе суцільний рух. І коли ти приїжджаєш сюди, тебе як окутується вся природа, і тоді ти відчуваєш гармонію між природою і людиною. Напевно, це найбільше подобається. Навіть одноденна мандрівка горами залишає багато емоцій та надихає на нові звершення, переконані туристи. А ще допомагає відкрити свій внутрішній потенціал та краще себе пізнати.